вже буде. Ну, хочу похвастатись тим, що картопля – це другий хліб. Я незамінна. Любою стравою з картоплі можна нагодувати всю сім'ю, родину і гості, якщо приходять. Якщо якісь збираються гостини, також картопля йде в різних видах. І варена, і печена, і смажена. Можна приготувати з неї різні страви. Запекти в духовці, зварити в мундирах, картопляники, пампушки, токмачі, зрази картопляні з різною начинкою. Але багато їсти картоплю вредно, тому що можна поправитись. І забити судини. Дівчата, фільм «Дівчата», пам'ятаєте, як про картоплю? Що можна зробити? Це все, я не знаю.